За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника Офісу президента Андрія Єрмака, Офіс президента розробив фаст-рековері – план оперативної відбудови соціальної інфраструктури України. Уряд презентував фаст-рековері – план на конференції в Лугано. На нас чекає багато роботи, але ми впевнені, що зможемо втілити всі найкращі світові практики та технологічні рішення для того, аби швидко та сучасно відбудувати наші міста та містечка. А головне – повернути людям житло, лікарні, дитячі садочки та школи, щоб кожен українець якнайшвидше повернувся додому і мав можливість отримати соціальні послуги, заявив Андрій Єрмак. Fast Recovery – проєкт відновлення критично важливої пошкодженої інфраструктури. Це те, що потрібно робити негайно, прямо зараз. Загальний бюджет Fast Recovery становить майже 17,4 мільярдів доларів. Вже зараз на деокупованих територіях необхідно відновити майже 40 тисяч об'єктів. Серед них необхідно відновити майже 400 шкіл, близько 300 садочків, 300 лікарень, а також проєкти житлово-комунального господарства, водопостачання, газопостачання, теплопостачання та електропостачання. Усі інші об'єкти – це житлова інфраструктура. Переважно це багатоповерхівки та приватні будинки, щоб люди могли повернути своє житло. Ми вдячні партнерам, які долучаються до цього процесу, але головне, щоб наша країна була зручна для нас та наших дітей.